Всім привіт! Сьогодні ми зробимо такий експеримент з цією машиною. Це Lexus ES350. Я робив на неї відео у себе на каналі. Людина приїхала, я трошки тут косячки свої попереробляв, там IFS трохи чіпляв. Ну, то таке по мелочі. От, сьогодні ми зробимо експеримент. Прогрію лінзу AMS Z9 всередині фари, тому що скільки я раз не намагався прогрівати лінзу на столі, це нічого не дає. Тобто, якщо навіть в гаражі в мене 30 градусів, літом, це минулого року так робив, воно нічого не прогрівається. Тобто всі оці тести, які в навколишньому середовищі виконуються, там, на столі, на тумбочці, на табуреці, неважно де, і там включають, провіряють, там перевіряють, воно нічого не нагріває. Потрібно лінзу або LED-лампу ставити всередину якогось закритого об'єму, ну, тобто в фару, наприклад. Але я планую зробити собі установку, такий ящик якийсь там, і перевіряти усі лінзи, усі лампи, міряти чіпи. Для цього мені потрібно купити тепловізор. Хочу я таку штуку собі купити, я вже анонсував її, але китайці відмінили мені відправку із-за війни і повернули гроші. Я вже знайшов цей тепловізор у себе в місті, але трохи ціна кусається, тому я ще трошки думаю. Ну, отже, давайте поміряємо, що у нас тут є по параметрам. Це зарядний пристрій для акумулятора. Я поставив, щоб не висадить хазяїну авто акумулятор. От в режимі хранення у нас акумулятор 13,7 як блок живлення працює. І давайте заміряємо, що у нас видає ось оця лампочка на стіні, для того, щоб потім не було розмов, що там у мене щось не те я міряю там і тому подібне. Як завжди, множник на 10. Ну от в цьому місці, де буду міряти лінзу, от у нас 111 люксів. Тобто 100 люксів – це звичайний показник. Ну і ця лінза теж я тут стану, я сам собою закриваю. Ось, тут 70 люксів. Ну, тобто 100 люксів можна буде відняти від тих значень, які ми зараз отримаємо. Так, включаю. Я не буду переривати запис, прямо от все роблю онлайн, щоб не було в мене ніяких, до мене ніяких питань, що там я щось не так роблю і тому подібне. Так, все, включив фари. І зараз на холодну поміряємо, поки вона ще не нагрілась, нічого там. Множник на 10. От на холодну видає 10 тисяч люксів. І хочу зауважити, що вона видає цю потужність нижче нижньої світлової границі. Тобто це відстань від машини приблизно 30 метрів. Тобто якщо ми піднімаємось до верхньої світлотіньової границі, у нас яскравість падає. Тобто по факту у нас те, що повинно світити на 60-70 метрів, ось видає 7000 люксів. Тобто, коли ми міряємо ось тут 10, то це буде відстань від машини 10-15 метрів. Тобто, коли ми міряємо на цій нижній світлотіньовій границі, це 30-25. Ось тут у нас 50-60. Тобто, це неправильно. Ну, нічого критичного, для міста це добре. Ось те, що ми тут максимум можемо знайти, ось вже немає у нас 10,5, у нас вже ось тут 10 тисяч люксів. От засікаю я там, не знаю, півгодини, я думаю, буде достатньо вже, тому що годину засікати точно, я думаю, ми не будемо. Ну, зараз подивимось, скільки часу пройде. Так, ну і тут заміряємо на всякий случай. 9700 у нас тут
9800, 10. Ну, 10200 люксів. Ну, хай було там теж 10,5. От ми максимум тепер будемо шукати. В гаражі у мене зараз 20 градусів. Машина холодна, я тільки прийшов в гараж, тому тут все абсолютно холодне і лінзи холодні були. Так, поїхали. І так, пройшло 50 хвилин після початку теста. Як ви можете бачити, яскравість просіла достатньо сильно. Ну, приблизно 15% від початкового значення. От, я прикріпив люксметр у самій яскравій точці. Можу показати, щоб ніхто не думав, це я тут магніти поцепив. Так, ну ось дивіться. 8. О, магніт отлип. Добре. Так, ось дивіться. Значить, у нас тут 8, 700, 8, 900, щось тут там проскочило. Але вже навіть до 9000 люксів не доходить. Там 8, 800. А було 10,5. Вибачаюсь, це клієнт, який повинен забрати цю машину. Так, от дивіться, бачите, максимум у нас 8600. Бачите, вже 8700, вже навіть ніде 8800 немає. Ну, тобто це пройшла одна година. От, хай воно собі висить. Так, і дивіться, інший прикольчик. Так, ну, напруга у нас тут 13,1, тому що лінзи трошки забирають з акумулятора. Я на 10 ампер поставив зарядний пристрій. Ось дивіться, у нас тут в верхній частині от лазерний піометр. От лінза нагріла фару до 42 градусів. Вон, тут навіть 45-46. Ну, реально тепло. От. А ось дивіться акумулятор. Бачите, 20 градусів. Тут все 20 градусів. Ну, от, без різниці. А тут у нас 45, от 46. Тобто одна лінза в ближньому світлі. Представте, скільки вона, ну, от, виділяє тепла, що вона нагріла в тому місці фару на 25 градусів. Ну, в цілому тест я вам показав, який. Тобто, щоб оці всі тести, які люди роблять на вулиці, там, коли зима, сніг на вулиці, мороз, там, або включили на 3 хвилини там, і показують вже люксметром. Це не зовсім правильно. Ось правильний тест. Ну, кожного разу Lexus я брати, звісно, не зможу, але, думаю, якийсь станок собі, якийсь такий ящик, коробку, я не знаю, стенд зроблю, щоб міряти лінзи, прогрівати їх лише в закритому об'ємі. От тоді можна буде про щось розмовляти, про ефективність системи охолодження там, конкретних моделей лінз, про яскравість. Може там лінзи, які там 2,5 дюйми, може вони там просаджуються в закритому об'ємі там, на 30%. Ми ж цього ще не знаємо, я їх ще не міряв в такий спосіб. Тому ще попереду у нас буде багато цікавих відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей, слава Україні, всім пока!